Запанове наші танки з посадком в аеропорту Хурбана. Для вашої безпеки, будь ласка, залишайтеся на своїх місцях. Застебнути ременями безпеки до остаточної зупинки літака, вимкнення світлового табло та нашого запрошення до виходу. Місцевий час 5 години ранку, 45 хвилин, температура повітря 20 градусів вище нуля. Перед виходом із літака, будь ласка, переконайтеся, що ви не залишили особисті речі на багажних полицях та в кишенях передніх крісел. Будьте обережні, відкриваючи багажні полиці. Дякуємо за вибір авіакомпанії «Азур Ейр Україна» та туристичної компанії «Анекс Тур». Будемо раді зустріти вас знову на борту наших літаків. Бажаємо вам приємного перебування в Хургаді та побачення на все добре. Ladies and gentlemen, we have landed at Hurghada Airport. Please do we ask you to remain seated and keep your seatbelt fastened until the aircraft comes to complete stop. The fastened seatbelt sign is open now in addition to exit. The local time is 50 minutes to 6 a.m. The outer temperature is 20 degrees above zero. Before leaving the aircraft, please check the overhead bins and seatbelt kitchen front to heel to make sure that you